всім жінкам і дівчатам бути жінкою. Можна чути від мікрофона? Відійти, да? Нормально? Так? Да. Все, окей. Михайло, є група «Апокриф». У мене є три групи, але їх ніхто не знає. «Трамвай до раю», «Зло на зло», «Апокриф» і ще там. Ми вивчаємо, Михайло, вивчаємо, будемо знати. Бути жінкою, бути вірною, бути променем, бути вірою, бути спалахом, бути мудрою, не поразкою, не отрутою, бути жінкою, бути тишею, бути голосом, бути віршами, бути спокоєм, бути теплою, не продажною, не дурепою, бути жінкою, бути вільною, бути іншою, бути сильною, бути зіркою, бути кавою, бути жінкою, бути правдою. Клас. Дякую. Наступний вірш мені дуже ліричний, але от я його теж Івані. Взагалі в нас таке цікаве знайомство, тому що я був на тому фестивалі і не думав, що комусь подобається реп взагалі. Але от Івана зацінила і я з такої сам досить неформальної публіки, ну, тусок, і от ми якось знайшли спільну мову, і це дуже круто. Михайло вже виступав в православному скаутському таборі. Так. Вони теж зацінили дуже. Так, це було круто. Ну, такий вірш, він присвячений всім людям, які ще мають серце. Ще залишились люди із серцем. Ще залишились люди зі світлом, це вони ще тримають сонце, це вони роблять з льоду літо. Ще залишились люди з серцем, ще залишились добрі люди, це вони роблять чистими душі, це вони протидіють бруду. Без дозволу рани загоять, без прохання притягнуть руку. Ще залишились люди із серцем, їм довіритись можна, як другу. Ще залишились люди із серцем, ну а значить, лишилась надія на те, що тут буде краще, і добро цю планету зігріє.